Вітаю радіослухачів і глядачів ютуб-каналу Радіо Київ 98 FM. В етері Євгенія Бритик. Це проєкт «Промуз». І у нас сьогодні неймовірно крута гостя. Це співачка, це музикантка, це прекрасна, чарівна дівчина Ліда Лі. Дякую, доброго вечора чи дня, бо коли ви там нас дивитесь, дуже рада сьогодні бути тут. Я теж дуже рада, що ви тут. І, до речі, ми не змовлялися. Да, сьогодні склався такий непостановочний меч, класний, патріотичний. Перше, що я хотіла б запитати, це про новий такий вистріл Ліди Лі. Це нова пісня, перша за півроку, якщо я не помиляюся, да, і новий сольний кліп. На пісню «Прокидайся». Розкажіть, будь ласка, про що це? Це про мене, це про той стан, який я зараз відчуваю. І це про новий період, це про новий етап, це про нову Ліду Лі, яка зараз буде відкриватися з кожним релізом ще більше і більше. І це про мою внутрішню дитину, яка дуже довго спала всередині, як багатьох дорослих людей. Я знаю це, усі ми однакові. Ми не дозволяємо собі нагадати, що ми ж дорослі, всередині маємо ту саму малечу, да, яка вміє бишкатувати, робити щось. Ну, давайте, коли ви востаннє щось таке собі дозволяли? Вчора. Що це було? Я вчора був дощ в Києві, так. І я, власне, йшла на манікюр, одягнула гумові чоботи. Клас. І просто отак йшла по калюжам. Я вчора була з пакетом на голові, реально, з целофановим пакетом на голові, тому що у нас були там зйомки, дуже багато всього. І, блін, це такий кайф, от просто робити, що ти хочеш, що ти відчуваєш, і не думаючи про те, чи засудять тебе, чи зрозуміють, чи на часі це. Ну, я кажу про нормальні там межі, да? Ми розуміємо, що є в країні війна, ми маємо про це пам'ятати, допомагати, волонтерити, але ми маємо десь черпати ту енергію, яка нас буде спонукати і допомагати, да, нам це робити. Тому, мені здається, це саме може бути тоді, коли ми дозволяємо собі бути справжніми. От хочеться щось зробити, я не знаю, там, пригнути в калюжу, побігти в чоботах, їсти булку в супермаркеті, до речі. Теж нещодавно я це робила. І не думаючи, як це будуть сприймати інші. Це потрібно робити, тому що так ми відчуваємо цей смак життя, і ми його живемо. А хтось міг побачити Ліду Лі в Києві з пакетом на голові вчора? Так, я думаю, що багато людей це побачили. Отже, так, прохання до наших слухачів і глядачів. Хто бачив, виставляйте соцмережі, тегайте Ліду Лі і Київ 98 FM, будемо дивитися і пробуджувати в собі внутрішню дитину. Це було прикольно, реально. Я і не сумніваюся в цьому, а в мене, до речі, є думка з приводу внутрішньої дитини. Чи може бути цей посил, це прокидання внутрішньої дитини, продиктоване своєю чергою війною? Тому що в мене, наприклад, я це не пов'язувала з внутрішньою дитиною, але я думаю, блін, ну от завтра може прилетіти ракета в мій будинок. І чому я зараз не можу собі там купити, власне, той смачний тортик, або якусь одежу, або сказати щось, або щось зробити, якщо життя насправді капець яке коротке? Я на усі 1000% згодна, тому що саме війна, мені здається, вона оголила справжні почуття, наші страхи. Вона змінила, мені здається, в багатьох цінності, да? Якщо ми там бігли і гналися за чимось, да? Там, за роботою, за кар'єрою, за успіхом, за фінансовою якоюсь стабільністю, то з війною ми зрозуміли, що найголовніше, в першу чергу, це бути здоровими, це знати, що твої близькі в безпеці, що з ними все гаразд, що вони відповідають тобі, кажуть, альо, я окей, зі мною все в порядку. Звісно, і війна також, якщо ми кажемо особисто про мене, то і війна також дуже мене змінила. Я б ще про кліп поговорила, неймовірно класний, там маленька Ліда Лі. Да. Хто не бачив, просто подивіться, що це за дівчинка? Я виношувала її 9 років. Цікаво. Ми вже так жартуємо, що там за ці півроку да, там могло багато що статися. В мене була експрес-вагітність і експрес-пологія. І я народила свою внутрішню дитину. Я дозволила собі її випустити. А ця, я не знаю, актриса, танцівниця, це неймовірно талановита дитина, яку ми побачили на кастингі, це Вероніка Богомолова. Коли вона просто увійшла в нашу студію, де ми робили цей кастинг, ми просто зрозуміли одразу, як тільки вона приступила порог, що це вона. Це про вона, тому що вона була така щира, справжня, вона жувала гумку, така, типу, привіт.
Їй нічого не турбувало. От вона була справжньою тією малечою, яка нам була потрібна. Нам вже було не цікаво, як вона танцює, тому що там попросили проімпровізувати її, да? І вона це просто робила, як вона відчуває. Вона не бентежилась стосовно того, як вона виглядає, чи гарні вона рухи робить. Вона просто отримувала задоволення, тому що були різні дівчата, а вона була, ну, от просто собою, і цим вона нас підкупила. І також є дуже класна, цікава історія. Я вірю в те, що не все просто так складається. Колись, 2 роки тому, її батьки зробили такі, скажімо, пародію, ремейк на наше відео з Олексієм Базелою, яким ми брали участь у проєкті «Танці зірками». І вони спародували наш контент, ну, зробили його смішним, тому що вони також блогери, і тато допомагає, він волонтерить. Мама дуже класно танцює, викладає для жінок, я знаю, mm-hmm. різних категорій вікових. Це було 2 роки, пройшло, да, прийшов час, і відкривається дверь, заходить ця мала, я впізнаю батьків і розумію, що ага. От просто повинно все було співпадати. Я коли дивилася, мені ця дівчинка і взагалі ідея в кліпі, вона нагадала Сію і її малечу в кліпі. Чи є шанс, що ця маленька Лідалі ще з'явиться в наступних роботах? Багато, до речі, хто сказав, що це схоже на Сію. Я не знаю чому, можливо, тому що каре і є такий типу стереотип, але ж в мене так само. Да, і контемп, але ж ми максимально намагалися різні прояви. Вона біжить, вона гризе яблуко, вона на морі, вона там лежить у траві. Це прояви саме тієї дитини різнобарвної абсолютно. А стосовно того, з'явиться чи вона ще, будемо спостерігати. Я думаю, що вона буде також рости і трансформуватися. Мені також буде цікаво. А як трансформувалася сама Ліда Лі за цей час? Це все ж таки новий образ, ну, новий... Це новий музичний, новий музичний так, образ, так. Новий стиль пісень. Це трансформація протягом повномасштабного вторгнення, чи ще з того моменту, як почалася сольна така сольна кар'єра? Так, це трансформація, вона триває і ще буде тривати дуже довго, тому що ми ростемо, коли ми трансформуємося, щось робимо, черпаємо, шукаємо щось нове. Довго вагалися, шукали класний саунд разом із командою моєю музичною, з якою ми створюємо весь музичний матеріал. Це Антон Турчин, Роман Дудник, Тетяна Наборович. Мені пощастило зустріти людей, з якими ми в нас також стався свій меч. І навіть дистанційно ми можемо зізвонитися і зробити спільно класний, крутий продукт, який ми будемо пишатися. А так як ми усі такі педанти, ми це робимо або круто, щоб це було реально круто, і це можливо було пишатися, або ну ніяк. Тому інколи ви там питаєте, а чому півроку тому? Тому що ми багато працювали над цією піснею. І я хотіла саме проявити якусь нову грань, нову історію. Якось мені задзвонив Антон Турчин, наш музичний продюсер, і каже: слухай, я тут накидав демку, послухай. Я слухаю, і я розумію, що це зовсім інакше звучання, але це я. Я відчуваю і я розумію, що, блін, клас. Але був ризик у цьому, да? Тому що це синт-поп, синт-вейв. В Америці ми знаємо, що це досить популярна стилістика, і багато артистів працюють, співають, Weeknd, Dua Lipa, багато інших. Але в Україні ще це не так розвинуто. Да? І ми розуміли, що, можливо, можуть не зрозуміти там люди. Але я отримала такий фідбек, такий класний відчуття того, там люди багато писали, що ви нас так окунули, наче у 80-ті, да, коли це було, ну, це був тільки мейнстрім, все це з'явилося. І класно, що ця пісня і ця робота, вона визиває саме такі теплі, приємні відчуття, які ми туди закладали. Тут цікаво ще з приводу повномасштабного вторгнення. Це теж фактор, який дуже сильно змінює людей. Як це повпливало на формування нового образу? Ну, це повпливало на те, що я розумію, що є тут і зараз. Якщо ми там раніше могли, та не на часі, а потім щось відкладали. Да? Я розуміла, якщо ти хочеш щось, якихось змін,
експериментувати, робити щось нове, коли, як не зараз. В мене стерлися ці кордони, бар'єри того, що, можливо, не зрозуміють або ще щось. Я просто зрозуміла, що я хочу робити в першу чергу і бути чесною з собою. Робити ту музику, від якої я отримую задоволення, коли я виходжу на сцену, тому що мене має просто перти на всі 100%, і так відбувається. Ну, я розумію, що я не зраджую тоді собі. І тому війна просто, вона відкрила цей такий внутрішній поток і мене нову для себе також. Ліда Лі на початку повномасштабного вторгнення волонтерила. Угу. Бронежилети шила. Угу. Трошечки про цей аспект. Як було тоді і зараз що? Можливо, теж є якісь проєкти допомоги? Зараз, звісно, є культурний вже просто фронт, тому що, повернувшись коли до Києва, я зрозуміла, ми були в Україні, ми не виїжджали просто з командою на майже 4 місяці, поїхали в місто Вінниця, там ми заснували волонтерський штаб, збирали дівчат з різних куточків, які нам допомагали, відшивали і допомагали нашим військовим. Абсолютно безкоштовно відправляли плитоноски, які захищали наших героїв і героїнь і допомогли більш ніж 2,5 тисяч військових. Реально, я пишаюся цим. І це був той період, коли я повністю поставила на стоп і на паузу музику. Я ніколи не думала, що в моєму житті може так статися, тому що я людина, яка цим дихає. Це мій сніданок, обід, вечеря. Ну, я не можу. Мені завжди це було потрібно. Я не відчувала себе на 100% щасливою, якщо там в руках я не тримаю мікрофон. А тут війна просто якось на якийсь час прибрала все це. Я не могла ані слухати музику, ані дивитися нічого, окрім новин. І просто в один момент зрозуміла, що я хочу допомагати. І в цьому я знайшла якусь, знаєте, таку втіху і допомогу і собі також, тому що я отримувала задоволення від кожної смс-ки, яку ми отримували. Да? Дуже багато було всього, дуже багато. Ми допомагали і в Маріуполь відправляли, на Азовсталь були жилети. І, ну, правильно, це такий був складний і тяжкий період, але... А що зараз з тим штабом? Він на паузі, чи він живе своїм життям? Він жив своє життя, коли ми повернулися, тому що на початку літа намагалися дистанційно керувати цим. Але ж ви розумієте, одна справа, коли ти знаходишся там, а ми там просто жили. Ми прокидалися, мій батько туди ходив, він мав якісь навички шити, але він вже навчився і там стропи відшивав, допомагав все це робити. Ми кожного дня, окрім неділі, з 9 ранку до останнього жилету, який ми відправляли, були там. Але повернувшись, це складно було втримати. Угу. Тому що я така людина, якщо я щось роблю, я маю на всі 100% це і контролювати, тому що я маю за це відповідальність. Ну і, на жаль, вже було складно з донатами людей. Ми це можемо бачити зараз. Люди вигадують все, що завгодно, щоб... Ну, я розумію, це складно, тому що вже 1.5 роки, і це складно кожного дня підтримувати. Тому я просто приїхала і зайнялася культурним фронтом. Тому що, повернувшись до Києва, зрозуміла, що я так за цим сумувала, мені так цього не вистачало, і почалися концерти. Ми дали більше, ніж 50 благодійних концертів. Ми їздили до військових, ми їздили до дітей, і ми продовжуємо це робити. І просто я зрозуміла, що зараз той період часу, коли мій голос може допомагати і лікувати. До речі, хочу зробити дисклеймер, дійсно, з приводу донатів, станом на зараз, це дуже важко, я просто теж збираю на дрони татові, і можу сказати, будь ласка, люди, бачите збір, хоча б якусь копійчину закиньте, тому що нам треба не чекати на перемогу, нам треба її наближати, в будь-якому разі. Навіть 1 гривня, ми інколи думаємо, що та що там, як було, відправ Франка на фронт, ну це геніально, це 20 гривень, але це, коли це 200 разів по 20, це вагома сума. Ще є одна дуже важлива. Один момент дуже важливий – це перехід на українську мову. Да. Наскільки складно було наважитись, коли от прийшов цей момент, що, ну, все, я перехожу, я більше не можу?
Я скажу, я пам'ятаю цей момент. Я навчалася, просто скажу чесно, як є. Я навчалася в російськомовній школі з дитинства. В нас і університет, в якому я навчалася, також викладали на російській мові, але я вчила, я знаю українську мову, але коли потрібно було максимально донести свої думки, знаєте, в мене з цим були проблеми, тому що, на жаль, я думаю, міркую вже на російській, і були суржики, якісь моменти. Я не можу сказати, що в мене прям було отак. Все, я перехожу на українську, тому що з початку повномасштабного вторгнення я намагалася там записувати відеозвернення до росіян, до білорусів, і вела, продовжувала вести свою сторінку для того, щоб бути почутою. Але в один момент, коли я зрозуміла, що кому ти стукаєш, там, не достукатися. Це не той випадок, коли постукай там тричі, а на четвертий раз тобі відкриють. Ні. Коли я зрозуміла, що це, програшний варіант, воно якось само. Органічно, незамітно для нас усіх, для усієї команди склалося, що ми так раз і бачимо, ми вже спілкуємося українською, і я вже не думаю про те, про слова. Воно так раз, і ти просто приналаштовуєш свій мозок, і я пам'ятаю, перші інтерв'ю було складно, але зараз я вже відчуваю свободу. Так, є моменти, коли трішки, може, не вистачає якогось словникового запасу, але це все практика. Абсолютно з досвідом, і говорити українською навіть з помилками. Просто чисто говоріть. Тут ще питання. Українська у вашому житті – це в публічному просторі, чи вдома теж говорити українською вже? По-різному. От я скажу чесно, як є, по-різному, тому що, наприклад, мої батьки, вони спілкуються українською мовою, але я вам хочу сказати, що буквально тиждень тому я дзвоню до мами, і мама така мені: «Алло, привіт!» Я така: «Алло!» А ми з татком ми переходимо на українську мову і вже вдома починаємо спілкуватися українською. Я кажу, я вам пишаюсь. В публічному просторі з людьми, які звертаються до мене на українській мові, я завжди відповідаю українською. Якщо до мене звертаються на російській, я можу відповісти на російській мові. Я можу теж сказати, що повністю на українську навіть в побуті перейшла уже за часів повномасштабного вторгнення, але я відчула такий кайф неймовірний, коли на певному етапі ти розумієш, що забуваєш російські слова. Так, і це круто. Це просто насолода така. В мене інакше був такий момент, коли я зрозуміла, що, по-перше, співати на українській мові якось по-особливому приємно. Це, я завжди любила українську мову, і ми навіть коли готували альбом, ще до часів повномасштабного вторгнення, я казала, що я хочу дуже красиву ліричну українську пісню, але от зараз я прям отримую задоволення від того, як воно звучить, тому що воно дуже красиво, мелодійна, малозвучна і неймовірно багата. А ті пісні, які у вас є вже російською, ви будете перекладати? Ні, це моя принципова позиція. Є одна пісня знакова для мене, яку я просто хочу перекласти, тому що вона має дуже важливий сенс. І я думаю, що вона має лунати українською мовою. Я відчуваю це. А усі пісні, які були написані російською, мені здається, що це нечесно. Стосовно матеріалу. Якщо ми кажемо про творчість, вона ж була написана на російській мові в певному стані. Я не засуджу це, давайте розберемо, це суто моя така позиція. Я вважаю, що потрібно йти далі. Те, що ми зробили, потрібно подякувати цьому досвіду, залишити як спогад, я не знаю, як багаж, там, як спогади якісь. А зараз час, коли ми маємо формувати в усіх планах. Ми зараз створюємо історію музичну, кіно, все. Ми пишемо цю історію, і тому давайте писати її, мабуть, спочатку, з нуля. Тому я одразу сказала, там у нас були думки, коли почали запрошувати, співати. Я не знаю, як можна перекласти пісні. Я навіть не хочу. Я хочу поставити там таку кому, подякувати, а зараз новий період, етап пошуку. І коли, як не зараз, це робити? Абсолютно, так. Навіщо повертатися до минулого? Якщо вже говорити про події в Україні, зараз так багато новин, і хороших, і поганих. От станом на зараз там і ЗСУ просувається, і нагнітають з приводу ЗС.
Ви стежите за новинами? Ліда Лі читає новини? Ліда Лі читає новини, да, але, скоріш за все, я дізнаюся це більше з Інстаграму, з історіс людей, тому що перші, мабуть, там 2 місяці я просто жила в телефоні, в новинах. Я там лягала спати об 11-й, о 10-й, да, коли там на початку ми всі ховалися від вибухів страшенних, які відбувалися в країні. Просто я жила отак от з телефоном. Ми виїхали разом з командою під Київ, 30 кілометрів, і жили біля... Сусіднє село вже було окуповане. Тобі ж ми були вже наступні, і такий буфер між Ірпенем і Бучою, і Васильківом. Ми були так от по центру, навпроти нас розмістилося ПВО, це було досить гучно, у нас було 13 чоловік, дитина, 2-3 собаки, морська свинка, ну, там було просто було дуже весело. І ми просто отак, як зомбі, ми навіть майже не спілкувалися, ми гортали цю стрічку, читали новини, обмінювалися, хтось десь ще перший побачив, але я в один момент просто зрозуміла, що в мене вже такий стан, що мені аж боляче і погано, я погано себе відчуваю, вже тямрова якась така, і я дозовано це роблю, я знаю, що відбувається, але вже не так, як було тоді. Але є ще тема одна дуже важлива, яку я хотіла б обговорити. Це те, що ньюзмейкери, зірки, скажімо так, колега ваша по цеху, пані Лобода, виступила в Харкові нещодавно на днях. Тут просто до чого я веду це питання? Через те, що є зірки з беком не дуже хорошим, як у Лободи, він просто прикрий і жахливий. Це підігрування ворогу протягом усього часу до повномасштабного вторгнення. І тут вона приїжджає в Харків, дівчинка стоїть, да, це, можливо, хто пропустив, стоїть з плакатом, типу, Харків без Лободи. І Лобода така, ну хто тобі заплатив? Да, да. От мені цікаво, чи це таке щире нерозуміння, що її дійсно не всі люблять і щось вона робить не так? Чи це просто ну, людина, яку не змінити? Що взагалі робити зараз з Лободою? От. Я не можу тут щось рекомендувати, тому що, по-перше, я артист, да, в мене є своя місія, історія, а тут краще тут люди. Зараз той момент, коли люди будуть все вирішувати і як правильно робити. Ну, мені ця ситуація була дуже дивною, тому що це можна було там, я не знаю, років 10 назад, да, там у нас на замовлення все було, відміняли концерти, ще щось. Це, мабуть, нерозуміння того, що зараз реально є той час, коли ця маленька дитина, яка живе 1.5 роки під обстрілами. Ми знаємо, що таке Харків. У мене там дуже багато родичів, знайомих. Ну, це просто жах. Вони живуть в тотальному просто напруженні і в постійних вибухах. І це нерозуміння, мабуть, того, що ця дитина, вона розуміє, що відбувається, і вона має право на цю думку, її ніхто не підкупав, просто вона так вважає. До інших новин, Ліда Лі ще у нас ньюзмейкерка, фотографія, яка розірвала Інстаграм, і деякі стрічки певних ЗМІ, це фотографія в чорній сукні, прекрасній, з загадковим підписом, ось такий от смайлік. І купа коментарів, Ліда Лі вагітна, і заголовків, у Ліда Лі там перша дитина, там щось ля-ля-ля. Лідо, скажи, будь ласка, це просто гра, скажімо, з підписниками і глядачами, чи дійсно ти при надії? Я при надії гарного майбутнього, це 100%. Це був той момент, коли був натяк на те, що щось зараз буде трансформуватися, да? Що, ну, кожен считав тут по-своєму, давайте будемо чесними, і інколи навіть в коментарях дуже близькі мені люди, які бачать мене кожного дня, писали, вітаю. Я на той момент була при надії нашого чудового релізу і нашої роботи, і при надії нашої і моєї внутрішньої дитини. Я, наскільки знаю, то в серпні буде новий реліз, так? Дуже хочеться. Знаєте, зараз так, я інколи, да, хочу сказати, що просто був вже цей дедлайн, але зараз такий момент, коли, блін, так складно щось планувати, але так, ми готуємо на серпень нову роботу, інакшу сторону і грань мою. Будемо танцювати чи плакати? Будемо танцювати. Я
Я хотіла плакати. Мене зараз, чесно скажу, я в свій біль вже трансформувала і трансформую зараз на концертах. Зараз мені хочеться створювати матеріал, який буде мотивувати. Тому що багато спілкуємося з військовими, які кажуть, ми не хочемо, будь ласка, можете не співати нам сумних пісень, тому що ми завтра будемо від'їжджати, ми хочемо просто зарядитися і отримати такий важливий посил. Можете нам щось веселе заспівати? Я так спочатку серйозно. І я розумію, дуже багато сліз, багато усього ми переживаємо кожного дня, тому я зараз хочу створювати мотивуючу музику. І якщо вже прокинулася ця дитина, то нехай бушкетує наповну. Так, і я пропоную прокидатися далі із вірою, прекрасною надією на майбутнє, йти в цей день, підтримувати ЗСУ. А на цьому моменті я дякую нашим слухачам і глядачам Ютуб. З вами була Євгенія Бритик і Лі Далі, співачка, дуже. Музикантка, прекрасна дівчина. Дякую за те, що ви сьогодні дякую, прийшли. Дякую. Мені було дуже приємно, до речі, вперше тут сьогодні побувати, познайомитись. І дякую за таке класне інтерв'ю. Дякую. Була?